Подоляк Азнаурі. Сила лева в тобі. Нацбанк запроваджує обмеження переказів з картки на картку, але готовий вислухати думки волонтерів щодо запланованого обмеження транзакцій. Про це очільник Нацбанку Андрій Пишний заявив в інтерв'ю. Нагадаю, для боротьби з відмиванням грошей через онлайн-казино регулятор планує встановити ліміти. Українці зможуть виконувати з особистих карток 30 транзакцій за місяць на загальну суму 100 тисяч гривень. У Нацбанку запевняють, обмежень не відчують 98% користувачів, бо йдеться лише про особисті картки. Крім того, кожен українець може мати 3 картки в кожному банку і відповідно, що місячний ліміт буде вже 300 тисяч гривень і 90 операцій. Фахівці переконані, це не вплине на чесний бізнес, ліміти не стосуватимуться розрахунків через IBAN. Однак наголошують, варто обдумати інші шляхи обмежень справді несумлінних користувачів. Адже виходить, що через 2% недобросовісних всі українці можуть відчути обмеження. 30 транзакцій насправді не так багато. Батьки часто переказують гроші дітям на картку кілька разів за місяць. Діти надсилають гроші стареньким батькам, донатять тощо. Або ж, приміром, потрібно терміново переказати велику суму комусь із рідних. За словами очільника Нацбанку, якщо потрібно переказати велику суму, звертайтесь до відділення свого банку та повідомляйте про це. Банк допоможе вирішити вашу проблему. Міністри фінансів країн Великої Сімки схвалили ідею використання заморожених російських активів для фінансування України вже з наступного року. Однак поки що не узгодили остаточної схеми передачі грошей. Тож представлять варіанти лідерам Великої Сімки перед самітом у червні. Пропонують вже наступного року надати Україні 50 мільярдів доларів кредиту під заставу прибутків від заморожених російських активів. 70% із них зберігають на території Бельгії, центральному депозитарі цінних паперів. Йдеться про суму еквівалентну 190 мільярдам євро.